Всім привіт! Обновка моїй колекції пафіопедилом спесіряном на Pacific Shamrock. Це азіат. Приїхав у розмірі 2,5 в мохові, але при чому коріння було купа. Як виявилося згодом, воно майже все спріло. Ось все, що залишилось, але це зовсім непоганий результат. Шансів виходити його більш ніж достатньо. Цього коріння можна сказати, що досить, але ви бачите, що в нього три молоді розеточки ростуть. Ось що радує. Крім того, що він сам доросла рослинка вже, розмір листя, як бачите, яке. І маю надію, що він все-таки процвіте у мене. Потім вам обов'язково покажу. Так, на цьому прикладі я хочу вам показати, як я взагалі реанімую свої орхідеї. От беру реанімашку в'ялу, без коріння, або там 1-2 корінці коротеньких обрубки, або взагалі без. Як я це роблю? Що нам потрібно для реанімації? Це дві ємності з водою і дві серветки звичайні. В чому полягає реанімація? Щоб рослина не втрачала вологу через листя. Тому робимо ось так. Я не претендую на авторство. Цей метод я колись десь побачила в інтернеті. Трошки на свій лад його переробила під себе. І він реально працює. Рослина, не втрачаючи практично тургор, відновлює своє коріння. Паф отак у воді в мене не стоятиме. Це я його так поставила на час зйомки, щоб коріннячко рештки напилося. Ось так само замотуємо другу половину. Головна проблема, недолік у цьому методі, це те, що на підвіконні під підсвіткою треба знайти місце для ось цієї конструкції. Серветка намокне, вона буде постійно волога. Ось, і паф не втрачатиме тургор. Нехай так трошки постоїть. І я його посаджу. Для цього в мене є ось такий горщик, я зробила отвори на дні. Керамзит спочатку, потім кора, як дренаж. І буду саджати його у кокосові чіпси і зверху мох. Ось я приготувала намокати. Спочатку поклала трошки кокосових чіпсів. Тепер що ми будемо робити? Ну, занадто вологу посадку, мабуть, теж не можна. Тому ось ці корінчики, що залишилися, ми їх... Ой. Ставимо в горщичок. Буде в мене посадка повністю в кокосових чіпсах. Зверху я все заповню мохом, щоб корінчики нові, які пробиваються, ростуть, йшли в мох і не закуклювалися. Так, ну кокосових чіпсів досить, я думаю. Беремо мох, вкладаємо. Вкладаємо щільно. Використовуємо мох як ущільнювач, щоб рослина не хиталася у горщику. Ось так, посадка закінчена. Єдине, що я хочу сказати, що тут не так, це мій горщик, який я посадила. Він не прозорий. Це, ну, якщо вже ви впевнені тільки в своїх силах, то можна. Але краще все ж таки прозорий, щоб бачити, є коріння, нема, розвивається воно чи ні. Мені доведеться через якийсь час робити перевірку. Але ж ви розумієте, що чим частіше ви туди заглядаєте, турбуєте рослину, тим важче їй адаптуватися. Можуть закуклитися знову ж таки нові корінці. Ну, тобто це не бажано.
все таки заглядати. Треба прозорі горщики, щоб було видно якийсь прогрес. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, відео було вам корисним. Дякую за увагу. Пока-пока.